що закон зараз зобов'язує всіх стягувати аліменти в розмірі 50%. Незалежно, що в судовому рішенні написано 30%. Незалежно, що в твердій сумі суд присудив вам 100 гривень, виконавця сьогодні зобов'язано стягувати 50%. Тобто сьогодні це обов'язок виконавця. Тому в даному випадку, мені здається, замість того, щоб судитись про збільшення, хай посудяться про те, щоб виконавець дотримувався. І вам варто, можливо, цим апелювати про безпідставність. Тому що немає для цього підстав. Крім цього, знайдіть, там є рішення, навіть, мені здається, Верховного суду, де він написав, що зміна законодавства не є підставою для збільшення розміру аліментів, цієї нижньої межі.